Мої вітання всім глядачам каналу М-студіо. Це програма «Громадський контроль». Гість програми сьогодні голова Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадій Геннадійович Москаль. Доброго дня. Доброго дня вам. Дякую за те, що прийшли до нас у студію, аби розповісти закарпатцям про те, що відбувається в області. І, очевидно, найбільш резонансне питання останніх днів – це питання абонплати за газові мережі. Ви ще на початку тижня висловили свій протест з цього рішення. Що скажете зараз? Ну, я скажу, це абсолютно велика дурість Національної комісії по контролю за енергетикою в Україні. Ну, якщо у 22 роки керівник цієї комісії, то я навіть не пам'ятаю, де я був 22 роки. Значить, хтось або хотів провернути, або зробити якусь велику аферу, ну, але тут в Україні піднялась така, ну, будемо казати, накат такий великий. Ну, ми подивилися, ну, це ж абсолютно, при тому Закарпатська область попала, тут два питання. Хто кого дури? Значить, Україна свято вірить, що ми не купуємо російський газ. Так? Ми кажемо, ми беремо газ з Європи. Звідки? Де Словаччина має? Покажіть хоч одне родовище, звідки вона добуває. Російський газ транзитом йде в Словаччину, реверсно йде до нас. То якщо плата за транзит в Чернігівській області в самі крайні до Росії 77 гривень, то у нас 240 чи 204 гривні. Як так може бути? Тоді не дуріть нас. Газ йде в Словакію, звідти вертається. Ми перша точка, яка отримує. Ну, там таких, ну, будемо казати, дурниць написано. Ну, воно збурило суспільство. Куди сьогодні люди в такій депресії? Люди в, ну, в якомусь розпачі, не знають, що що твориться в країні, і тут на них, особливо на Закарпатті, яке саме бідне, ми на 76% дотаційні, 54%, будемо казати, відсотків у нас заліснені території, землі мало, у нас нема великих агрофірм, агрохолдингів і тому подібне. Ну, зробити таку дурницю, я рахую, що ми будемо вимагати від облдержадміністрації, щоб президент, оскільки це його, будемо казати, парафія, відправив всю цю нацкомісію у відставку, як професійно непригодну, яка, ну, так можна привести ще до третього Майдану, до якихось абсолютно тяжких наслідків, яких Україна вже не переживе. Вона так ледь-ледь балансує на грані фола по економіці, по фінансам і по соціальній напрузі. Стало відомо, що НКРЄКП відклало рішення на 3 місяці. Ну, це... що це значить відклало? Що це значить відклало? Це дурниці. Воно мало відмінити. Що значить відкласти? Ну, це ви мене запросили сьогодні, а я сказав, я не можу прийти, відкладіть там на... Це ви тимчасово заспокоїти людей? Ну, я думаю, що так. Да. Хто цю схему розробляв? Президент, каже, перший раз чує, Гройсман вже третій день кричить, що він нічого не підпише і чути про це не хоче. Ну, не може якась невеличка комісія, яка не є конституційною і взагалі ніде не прописана, взяти на себе всю повноту відповідальність за от таку, будемо казати, махінацію, я другим словом навіть назвати не можу. Ну, хочеться вірити, що дослухається до здорового глузду, принаймні в цьому питанні. Ні, так тут уже нема, тут ніхто, перших, подивіться, у нас 1 мільярд на сьогоднішній день, 336 мільйонів заборгованість населення за комунальні послуги разом з субсидіями. Тобто живих грошей
казні нема, щоб направляти людям на субсидії. Людина заповняє квитанцію на 300, ну, скільки її субсидія положено. 200 субсидія, 100 вона платить в касу. Але компанія, яка займається збутом «Закарпатьгаз», рахує, що вона заплатила 300, а вона отримала тільки 100. Ну, нема субсидій. Для чого було це грошей розтризвонити на всю країну, ми всіх забезпечимо. Ну, а тепер, от бачите, ми оказалися маленька область, скільки винна тільки одному приватному підприємству. Ну, це то, що у нас ще люди працюють, люди на заробітках, люди займаються бізнесом, хтось присилає ті, хто на заробітках, рідним кошти і тому подібне. Ну, а там, де сидять на печці і чекають, що держава їм все дасть безкоштовно, що вони будуть, я не знаю, яка там заборгованість. Це сьогодні під всіма замками ця таємниця. Голова адміністрації чи має вплив на подібні рішення? Або якось, скажімо, в області вирішити ці питання? Якщо це приватні компанії, якщо це комісії, які, як ви кажете, що президент каже, що немає до цього відношення, голова уряду теж каже, що вони йому не підлеглі. Це приватні компанії, вони повинні виконувати рішення НКР. Іначе вони будуть оштрафовані або будуть залишені ліцензії. З приватними компаніями можемо розмовляти, попросити їх, або, знаючи господаря, домовитись там про якісь поступки, відстрочку і так далі, і тому подібне. А що ми можемо зробити? І вони нічого не можуть зробити, тому що невиконання рішень НКР, їх можуть просто лишити ліцензії, і завтра зайде сюди інша компанія. Пане Геннадію, питаю вас як представника президента. Наскільки ви задоволені роботою силовиків на Закарпатті? Нещодавно був певний конфлікт з представниками патрульної поліції. Бачимо, що дуже, ну, на жаль, вже частими стали вибухи, обстріли з гранатометів, приватних осель. Маю на увазі всіх силовиків, починаючи від прокуратури, СБУ, поліції, нацполіції, патрульної і так далі. Що ви скажете? Ну, населення Закарпаття до такого, будемо казати, не привикло. Тому що тут завжди був мир, спокій. Ну, бувало таке, хтось там нап'ється, то тещу поб'є, чи когось з членів родини. Більшість тут турбувало шляхово-транспортні пригоди. Мене турбує інше, що якась невдала, будемо казати, реформування, хоча цей орган треба було і потрібно було заставити працювати, пішли на реформування, на запрошення якихось сумнівних осіб з Грузії. Ну, що воно дало? Як може бути, коли людина пройшла поліграф, який, до речі, не узаконений в Україні, ніде ви його не знайдете ні в якому нормативно-правовому документі, який пройшов атестацію, який пройшов все, і його беруть на хабарі. Ну, як таке може бути? Яка це реформа? Ну, це абсолютно. Після любої реформи показники мали би піти вверх, розкриття злочину і тому подобне. Після реформи все опустилося вниз, ні одне замовне вбивство в Україні не розкривається. Ви це самі бачите, всі, що показують. Ніхто нічого не знає, нічого ніхто робити не хоче, ніхто себе почуває. Ті, хто професіонально міг працювати, вони не захотіли проходити, будемо казати, атестацію, цю перепровірку і тому подібне, тому що вони
рахували, що вони нічим себе поганим не запятнали. І вони позвільнялися. Ну, а лишилися ті, які не вміли, не вміють і більше нічого, крім десь там вицеганати в когось декілька гривнів на пиво чи на пляшку горілки, більше нічого робити не вміють. А на рівні області така ж ситуація? Так я вам говорю про силовикам. Та я вам говорю по рівні області. Що робити з цим? Ну що робити? Це має робити Кабінет міністрів, Міністерство внутрішніх справ. Ну, звідки можна було взяти пані Деканоїдзе, в якої син був кончений наркоманом в Грузії. І, наконець, Грузія не витримала, посадила його в тюрму, а вона виховувала, і, будемо казати, і в кращих, в лапках, традиціях міліції України. Ну, людина, яка робила вчителькою у якомусь гірському аулі, чи як там по-грузински це може називатися, могла очолювати Національну поліцію України. Ну що я вам можу сказати? Я тоді, як кажуть, no comment. Навіть не можу це прокоментувати, чиє це було рішення і приход всіх цих команд з різних куточків світу. Значить, як вони прийшли, так вони пішли. Після них стало легше? Ні. Після них появились реформи? Ні. От вони прийшли, понаробили колоту різного, почали перекладати моделі, ну не можна американську модель перекласти зразу на українську мапу. Ну, сьогодні Бальцерович, давайте будемо далеко не ходити, був радником, як ви знаєте, покійного Шеварнадзе. Чим закінчилось? Революцією? Троянд приходу до влади Саакашвілі. Сьогодні Бальцерович, радник нашого прем'єр-міністра Гройсмана. Де ті реформи, які він робив у Польщі? Ну чого він не покаже от на сьогоднішній день? Його навіть по телевізору не видно. Значить, для чого він сидить? Просто якщо це заробітчанин, і прийшла команда заробітчан з Польщі щось тут заробити, це одна справа. Ну я не бачу, якщо він у Польщі вважається автором польських реформ, то в Україні, як кажуть, на Карпатті зеро неко два. Його ніхто не знає і про нього абсолютно нічого. То це що, виходить популізм, це свого роду, не знаю. Ну це є приниження українців, якихось нас рахують за недолугих, за якихось, ну будемо казати, з врожденною патологією, чи як це зрозуміти, що ну, ми не знаємо, скільки нас є, тому що послідна перепись була в 11-му році, після 11-го року ніхто перепись в Україні не проводив. Крим відійшов, велика частина Луганської, Донецької області відійшла, і скільки сьогодні є жителів, вам не скаже абсолютно ніхто. Значить, кажуть, що 42. Ну, навіть на 42 мільйона українців, ну, можна було знайти професіональну людину, яка могла би розібратися в ситуації, знала би менталітет і знає менталітет українців, знає українське законодавство, розуміється в цьому, має професійні навики і тому подібне. Ну, для чого такі експерименти робляться над власним народом, я, чесно, сам вам сказати не можу. Я сам від цих експериментів вже не можу нічого зрозуміти, ну, тому що що не експеримент, то провал, і воно тяне ще далі в провалі, а не тяне нас, на жаль, наверх. Чим закінчиться?
І таке питання, можливо, зразу. Ви, представник владної вертикалі, не боїтесь критикувати? Так. Владу? Так. Ну так вибачте, як всі сидять, будуть мовчати. Значить, це буде напоминати такий, знаєте, старий анекдот, коли Хрущов на з'їзді Центрального комітету Комуністичної партії Радянського Союзу виступив з розоблаченням культа лічності Сталіна. І йому написали записку. А де ви раніше були? Він прочитав і каже, а хто це написав? І весь зал мовчить. Говорить, мовчите, і я мовчав. Ну, символічно. Для чого я буду щось говорити, якщо там є посади, ви знаєте, голів обласних державних адміністрацій, якщо ви в нас бували, там іде така череда, вже нема де на стінку портрети чіпляти. Це політична фігура, і я думаю, що вона не має сидіти і казати, да-да, це все дуже правильно, це, ну, одобрям, ну, це буде напоминати старі комуністичні часи і більше нічого. Пане Геннадію, одна із величезних проблем Закарпаття, ви щойно згадали про те, що Закарпаття, на жаль, є однією з найбідніших областей, це є безробіття. Скільки за часів вашого перебування на посаді голови облдержадміністрації створено робочих місць, яка інвестиційна привабливість? І одна з тем, яка часто підіймається, це вивіз лісу кругляка. Ось теж таке питання, коли закарпатські виробники отримують можливість працювати з лісом кругляка? При мені ні одного вагона і ні одного поліна кругляка не вивезли. Я маю 39 позовів від держлісгоспів інших областей, тому що наше обласне управління лісового мисливського господарства не, я їм заборонив категорично вивозити ліс, чи то в якості дров, чи то в якості чого другого. Значить, але зі мною судяться, ну вже це йде тяганина другий рік по 200 вагонів, значить, якихось успіхів Державне агентство з лісових ресурсів в судових процесах немає, але будемо казати, постійно, наприклад, я на суди першої інстанції не ходжу, а в апеляцію я йду сам, у нас є два юриста, один захворіє, і більше нема абсолютно кому ходити. Це 21, зі мною приїхала сваритися посол Австрії, оскільки там дуже великі заводи, які виробляють целулозу. Значить, і вона каже, чому ви не поставляєте, заборонили, і вагони стоять всі розгружені і арештовані. Я вже не кажу, що там порушено цілу ряд кримінальних справ і прокуратури, і міліції, і других областей України, в тому числі і Закарпатської області. По чому ви купуєте? 21 євро. Скільки гамбургер у вас коштує? Ну, десь так, кажу, взяти гамбургер, каву, скільки це буде? Ну, десь так і буде. Так ви хочете, щоб ми вам за гамбургер продали куп лісу? Значить, друге, які паливні дрова? Ми 100 експертиз зробили, де написано, що паливні дрова – це тільки взяти в пічку, в мангал, в камін. Значить, це є технологічна деревина для виробки целюлози. Перше, її друга вартість в Україні по коду. Друга вартість перевезення по залізниці. Друга вартість при зовнішньоекономічних операціях і тому подібне. Тому ми заборонили, ми десь 2,9 рази на сьогоднішній день у рази маємо кількість осіб, які оформились як підприємці або створили юридичні особи і займаються
переробкою деревини. Тобто виготовляють на заказ або закордонних, або внутрішніх, або, будемо казати, тут в Мукачево є коло епіцентру такий виставковий центр, і ви можете подивитись, які прекрасні меблі, які прекрасні вироби роблять. Ну, я не знаю, правда чи неправда, ну, кажуть, що Леонід Ілліча Брежнєва вдома меблі були від закарпатських майстрів. За честь мали колись секретарі ЦК, перші секретарі обкома купити мебель в Закарпатті. Ну, а сьогодні що? Що ми так, Європа ще почала нас шантажувати, що от ми вам дамо 600 мільйонів євро, а ви дайте нам дозвіл на невизначений термін на право вивезення кругляка з України. Ми маємо скорочувати виробку. Того року ми скоротили на 7% виробку деревини в Закарпатті. Ми маємо насаджувати чим побільше, відродити і кедр, і тису, і все, що раніше було в лісі, вивезено було, вирубано. Я не кажу, що при нас, скоріше це було при Чехословакії чи при Австрії, ще Австро-Угорській імперії, але у нас лишилися ділянки кедрових лісів, у нас лишилися ділянки тисових лісів. Сьогодні управління лісового і мисливського господарства має великі розсадники, де може висадити. Але ще питання в чому? Питання в тому, що раніше всі ці підрозділи по земельним ресурсам, по лісам, по архітектурно-будівельному контролю і так далі, були структурними підрозділами обласної державної адміністрації. Коли прийшов до влади Янукович, він це все зробив вертикаль. Тобто він вилучив їх з обласних адміністрацій і по вертикалі створив Державне агентство лісових ресурсів, там Держгеокадастр, так називаємий, і тому подібне. Тобто ми не можемо всі скарги і всі стріли летять на нас. Ліс рубають, ліс крадуть, ліс вивозять, ліс то, хто винуватий. Глава адміністрації. Ніхто не каже, що це винуват прем'єр-міністр, що це винуват міністр, який відповідає за це міністерство, це аграрно, який керує кутовий аграрним сектором, що це відповідає директор агентства лісових ресурсів, все відповідає губернатор. Так же і за землю. Тобто, ми не маємо землі, у нас навіть людини нема, до нас приходять і говорять, переселенці там інші, ми хотіли би там 0,06-0,04 землі. У нас немає нічого. Все Київ забрав наверх в Держгеокадастр. І я вам скажу, що у нас 75% землі в області – це за межами населених пунктів. Тобто вона, ми не можемо її розпоряджатися. Потім тільки приходять по 30-40 чоловік з села і кажуть, ми пасли там худобу, ми там обробляли цю землю, ми косили сіно, приїхали київляни, приїхали з Дніпропетровська, приїхали з чорт знає звідки, і отримали по 2 гектари. А в Закарпатті землі не мають? А в Закарпатті землі немає. Значить, ну, всі йшли на вибори і всі йшли з одним гаслом. Розрушим корупціонною вертикаль, який зробив Янукович. Розрушили?
Тому то й діло, що ні. Тому що то, що приносить гроші в Київ, ніхто вниз назад віддавати не хоче. Що нам кажуть, децентралізація? Нам віддали головам сільрад печатки ставити в паспорт про прописку. Так це треба було зробити ще, коли прийшла тут радянська влада, з 45-го року. Тому що голова сільської ради, секретар сільської ради всіх своїх мешканців знає на пам'ять, для чого йому ходити в райвідділ і тому подібне. Що ще нам віддали? А, ЦНАПи віддали, коли Міністерство юстиції побачило, що пішли, ну будемо казати, переписи, незаконні рейдерські захвати і так далі, щоб не нести відповідальність, вони в один день всі ЦНАПи передали сьогодні в райдержадміністрації, в міськвиконкому, я, мабуть, і при Мукачівському є, це все залежить від керівництва, можна створити, значить, але і все, більше ми якихось повноважень з центру в рамках так називаємої децентралізації, про яку так багато говорять, ми абсолютно нічого не отримали. Маєте якісь повноваження для того, аби спонукати для створення робочих місць? Залучати для створення інвесторів. Робочих так, місць? Залучати інвесторів, можливо, не знаю. Ні, є всі. Я не хочу сказати, що до нас ніхто не приходить, що цураються, приходять, вивчають, хочуть, бо Європа, будемо казати, прижимає їх кожним роком підняттям мінімальної зарплати, і їхня продукція стає неконкурентною. Але із-за військових дій, із-за, будемо казати, такої нестабільної політичної і соціальної ситуації, вони не відмовились. Придивляються? Ну, будемо казати, ми ще вивчаємо, ми ще там, а розкажіть нам то, а дайте нам то, а дайте нам все, а дайте. Все-таки нам потрібен закон, який би був прийнятий на рівні Верховної Ради про державний захист інвестицій. Тоді воно би пішло. Прийшов інвестор, не дай Бог, щоб з ним сталося, згоріло, чи хтось там упала бомба, чи гранатомет, як заремодно, стало в Закарпатті. Значить, держава маємо у 100% обсягі відшкодувати збитки. Він вклав свої гроші, він не вклав абсолютно чужі гроші. Ось якщо якраз говорити про інвесторів і про логістику на Закарпатті. Питання аеропорту. Фактично, Закарпаття не має його. Чому на сесії обласної ради говорилося про те, що, можливо, візьмуть в оренду європейські компанії Ужгородський аеропорт. Чи готові, ну, вони знову, візьмуть вони в оренду, я ще раз вам говорю. Аеропорт, коли я прийшов і пішов по аеропорту, це був, ну, може, в Сомалі аеропорт у кращому стані. Тому що ніякого паркана не було, все було заросло. Попередня влада міста роздала щось 78 ділянок під дачні прямо на території аеропорту, на, там, де злітно-посадкова смуга і тому подібне. Ми привели його абсолютно в порядок. Їдьте, подивіться. Зараз оголосили тендер, закупили дві пожежні машини. Будемо, тому що для того, щоб сідали з низьким двигуном боїнги і інші дуже крошки з асфальта можуть привести до загорання двигуна. Зараз оголосили тендер для того, щоб повністю заасфальтувати це все. Значить, питання в одному. Комісія Європейська по контролю за повітряним простором, я вже говорив з цим Патриком, який там очолює, і він каже, от як для вас, ми прекрасно розуміємо вашу ситуацію,
Ми готові вам дати, готові дати дозвіл Словаччині, не нам, Словаччині, щоб тільки Україна дала лист, що вона, бо ми з 12-го року ведемо з Україною переписки, Україна навіть не відповідає на наші прохання. Дайте нам лист, що ми запрошуємо вас. І ми не кажемо, що ми приїдемо завтра, через рік. Можливо, ми приїдемо через 10 років. У нас, каже, невеличкий штат і дуже багато функціональних обов'язків і тому подібне. Дайте такого листа. Ми тут же при вас пишемо словацькому провайдеру, який обслуговує повітряний простір Словаччини, зробити все так, як було до закінчення договору між Словацькою Республікою і Республікою Україна, який закінчився у 16-му році. Значить, чому не дають? Ну, чому не дають? От їду сьогодні ночі, значить, завтра у пана Омеляна, я його возив на аеропорт, розказував всі ці проблеми. Нарада. Чому Аерорух боїться? Якби ви боялися гостей, ви б не запрошували їх сюди в студію. Чого ви боїтеся? Покажіть, що є. Значить, якщо чогось вас устаріло, значить, і вам зроблять зауваження, вас не викинуть з повітряного простору, вам дадуть припис і скажуть, давайте протягом там року, два, три, закладіть гроші в бюджет, переобладнайте обладнанням, тому що це є безпека повітряного простору, а в першу чергу безпека пасажирів. Не дають. Значить, є якісь підстави, я не знаю, це ж право туди ніхто не має зайти, і я не маю. Це рахується режимний об'єкт, підпорядкований Аероруху України. Що з закарпатськими дорогами? Зараз що буде? Чи будуть вони взагалі? А що, їх немає? Ну, ніби є. Ну, чому ніби є? А ви рахуєте, що я за півтора року їх всіх взяв, днем працюю, а ночі беру кірку і... Ви знаєте, часто жартують у соцмережах, що голуби склюфали асфальт. Ні. А до мене влади не було. От я недавно прочитав один сайт одного поважного людини, який був перший заступник голови адміністрації, курірував управління автомобільних доріг. І він з таким жахом показує, яка страшна дорога. Значить, я визиваю начальника управління, кажу, скільки вона не ремонтувала? Скажи, 17 років. То має трошки лице. А де ж ти був раніше? Як ти був при владі і нічого не зробив, тепер тільки критикуєш, ну, я можу сказати, що ті дороги, які ми відремонтували капітально, значить, вони всі вистояли зиму, навіть той шторм, який був з 10-го. А ті, що ямковий ремонт, ну це треба закінчувати в Україні, виділити побільше грошей і робити тільки капітальний ремонт доріг. Ямковий його вистачає тільки до весни. З кожною весною такі дороги були, але щось цього року побачили всі засоби масової інформації, всі сайти, які є, їх тут безмежна кількість. Щоб всіх прочитати, це треба цілий день нічого не робити, лише дивитися, хто що пише. І всі пишуть, всі показують, яка яма, якого розміру і тому подібне. Це ж було кожного року. Кожного року, тому що нам потрібно міняти наверху методику проведення ремонту.
Відмовитись від ямкового ремонту – це просто даром викидування грошей, тому що той шторм, який був, і то обледеніння, і ті лідоходи, і це все, воно привело до того, до чого, да, сьогодні все кинуто для того, щоб що можна і скільки маємо коштів, робимо капітальний ремонт, в першій черги до туристичних об'єктів. Тому що, ну, я вам скажу, що коли зробили дорогу до Синєвірського озера, кількість туристів збільшилась у 10, а може і у більше разів. Тому що люди дивляться, є дорога. Є сьогодні народ не дуже подвіжний, він хоче, щоб його привезли прямо, і він став коло того вольєра, подивився на медведя. І відвезли. Да, і відвезли його назад, от і все. Пане Геннадію, ще, ну ви знаєте, дійсно, дорога до Синеверу, до речі, нещодавно наші журналісти їздили, вона зиму пережила. Пережила? Пережила. Тому що вона капітально зроблена. Питання горозвісних об'їзних закарпатських. На об'їзну дорогу ми маємо гроші. Ми не хочемо починати, як сказати, ми вступили вже, будемо казати, ще трошки будуть пасхальні дні. Ну, у нас свята на Закарпатті ніхто не робив, навіть якби його вели на розстріл. Значить, в неділю ніхто не робить. Тому ми не хочемо зараз почати, потім це на Пасху все лишити на пару днів. Воно все там затвердне, часть його інвентаря можуть і розікрасти на металолом і тому подібне, а потім знову починати. Ми прийняли рішення, основні роботи всі починаємо, вже всі відсвяткують, значить, наберуться сил. Наберуться сил, значить, тому що всі зараз не можуть, хто на посту, хто лише воду п'є, значить, тому хай наберуться сил і підемо. Нам другого, абсолютно, я теж зараз, ми об'їхали Воловецький, Міжгірський, Тячівський район. Робіт перше. Ніхто не створював в області за роки незалежності, крім автодора, який має такий маленький карликовий, як ви бачили, каток і двох трудях з лопатами і жилетками, і більше нічого немає. Ми не створювали потужних дорожніх організацій. Сьогодні, якщо навіть є гроші, треба робити дорогу якісно. Значить, все йшло тільки ямкові. Ми мусимо брати з... Є декілька підприємців, які почали свою бізнес дорожній. Вони сьогодні на розхват любим районом, але ми беремо із других областей України. Ми раді, до нас приїжджають і угорці, і румуни, просяться, кажуть, що ми вже всю Румунію, всю Угорщину закатали в асфальт. Нам вже нема що робити, а техніки у нас дуже багато. Ну, не знаємо нас. Побачимо, зараз ми хочемо покрити аеропорт новим слоєм. І якраз румунська фірма виграла тендер. Хочемо подивитися, що в них є, як вони роблять. Ми то, що вони розказують, це одно, це треба побачити якість, щоб наші фахівці подивилися і так далі. Якщо у них нема роботи, ми можемо їм дати тут пів Закарпаття заасфальтувати. От лише чим платити ми їм будемо. Я хочу питати, а фінансування є на дорогу? Нема. Митний експеримент?
Митний експеримент, от сьогодні можу вас обрадувати, в пошті рано прийшов, 7 годин дивлюся, в пошті розпис, значить, ну ми трошки, ну будемо казати, нас держава завжди наказує і обдурює, і ми вирішили цей раз її обдурити теж. Тобто ми з митниками домовилися, щоб вони показували дуже мізерні надходження до... І нам установили, ну, якщо за січень, лютий, березень, то десь коло 30 мільйонів ми маємо як 50%. Тобто ми можемо вкласти сьогодні 30 мільйонів тільки за 3 місяці. Але це тільки розпис. Це він ще має бути затверджений бюджетним комітетом Верховної Ради, потім Кабінетом Міністрів, потім порядок, як він буде розподілятися, ким? Києвом, обласною адміністрацією. Нічого абсолютно нема, але вже хоч якась, ну будемо казати, невеличка надія на те, що буде краще є. Пане Геннадію, нещодавно ви дуже активно відстоювали питання госпітальних округів. Ви казали, що абсолютно нічого мінятися не буде. Я не підпишу ні один. А скажіть мені, районна лікарня, ми з ним, ті ж працівники там залишаються, все залишається, знімається вивіска «Центральна районна лікарня», там Тячівська, Рахівська і чи Мукачівська, і пишеться «Госпітальний округ». В чому хірург, які він знання отримав в медичному університеті по анатомії людини і практичні при методіки проведення хірургічних операцій, він не зробить краще, ніж будучи хірургом центральної районної лікарні чи хірургом госпітального округу. Він зробить краще? Ні. Ми знайдемо кращих лікарів. Звідки ми їх візьмемо, якщо від нас втікають у Румунію, в Угорщину, Словаччину, а звідти втікають у Францію, Італію, бо там більші заробітки. Де ми візьмемо? Відстані матеріальної бази – це теж… Ну, рентгени у нас 69-х, у багатьох 71-х. Ну, це, ну, знаєте, це так, як окуляри, хто не бачить, зафарбувати йому чорною фарбою і казати, іди дивись і прокладай собі вулицю. Він не бачить уже цей рентген. Ну, тим не паче, ми питаємо. Давайте оснастіть. Ми беремо одну центральну районну лікарню, оснастіть її новим обладнанням, але там є нормативи, а ми не укладаємося в ці нормативи. Там треба, щоб не далі 60 кілометрів, щоб ми до години доставили її. Скажіть, як, якщо госпітальний округ буде у Рахові чи в Тячеві, ми за годину доставимо, хіба вже покійно? Значить, чомусь знову у нас, я знав Квіташвілі, мав раз з ним розмову, ну, це так, сіли, поговорили, ні про що і розійшлись. Я його спитав, ви десь робили, хоч санітаром, прибиральником в лікарні? Ні, я був в бухгалтерії, як головний бухгалтер лікарні. Ну, що з ним можна було говорити? Ну, ця кинулася в якусь тему госпітальних округів, тому що, да, в Америці все є. Окружний прокурор, окружний суддя, окружний госпіталь і так далі. Ну, але зміна вивіски
Ми поміняли, зняли вивіску «Міліція», поміняли вивіску на «Поліція». Стало краще? Що змінилося? От стало краще. Ви, як журналісти, ви наблюдаєте, що краще? Ну, на жаль, ні. Появились гранатомети, появилися такі звірячі вбивства, появилися, ріст іде шалений злочинності і тому подібне. Воно нічого абсолютно не дало. Так і це не дасть. Треба реформи якось робити не зміною вивіски, щоб це було ширше. От Копашне, помните, і Нижнє селище, якщо ваш канал відслідковував, я їм не підписав на об'єднання, оскільки не було економічного базису, бази. Не було в них доходів. Бідний хотів женитись на бідні. І створити велику заможню Копашанську Нижньоселищну об'єднану територіальну громаду. Сьогодні дивлюсь ваше телебачення, вже десь неділю можете знайти запис. Журналіст бере інтерв'ю в голови сільської ради Копашної. Каже, я знову року не получаю зарплату. У нас нічого нема. Та як же ви хотіли об'єднатися? Ми вам розказували нормальним, не потрібно закінчувати великі економічні університети чи факультети, які є доходи і які є витрати. І якщо є між ними велика різниця, тобто недобір, чим ви його перекриєте. Ви можете, то, що ви мене питали, затягнути інвестора, ви можете затягнути якесь підприємство створити. Я був у Міжгірському районі, кажеться, Голятин село, значить, питаю голову сільської ради, скільки у вас є підприємців? Один. Що він робить? Магазин має. А рядом в селі нема нікого. А чому? Тому що з того села приходять купляти в наш магазин. І методика, якщо слухати цю методику, яку нам чомусь Міністерство житлово-комунального господарства не займається водою, яка не відповідає ніде нормам в Україні, не займається заміною труб, будемо казати, що робити з хрущовками, які себе вже вижили. Тобто, як Хрущов коли будував, він тоді казав, що це временне жилье, тобто це не є постоянне. Що робити з чешками? Всі зайнялися реформами. Міністерство житлово-комунального господарства створює госпітальні округи, Міністерство житлово-комунального господарства створює опорні школи. Значить, виходить, що в одному вчаться нормальні, в другому вчаться якісь недоразвиті. Ну так не можна з дітьми поступати. Як? Звідки ви візьмете вчителя? Він як знав ту історію, він буде і в опорній школі. Тепер вже придумали нова українська школа. А куди старі діти? Куди старі діти? Піти бульдозером нам їх розрушити? Ви розумієте, я чомусь не сприймаю ці реформи. Я, слава Богу, що всіх постанов Кабміну пише, що подання на створення дає голова обласної державної адміністрації. От поки я тут, я нікому ніяких не даю. Хто хотів, от ми маємо вже ходили, плакали. Да, економічно вони були, двоє було створено до мене, потім при мені створилася Полянська громада. Вона дійсно економічно, бо там багато санаторіїв і так далі. Зараз створюється Іршавська. Раніше там була вулиця,
вона від'єдналася в село, тепер вона зрозуміла, що вона сама без міста не виживе, вертається назад в Іршаву, і бідненькі села кругом Перечина об'єдняються, тому що вони самі бачать, що вони вижити не можуть, все-таки коло райцентра. Я сказав, хто хоче об'єднатися з Ужгородом, хто хоче об'єднатися з Мукачевим, хто хоче об'єднатися з Хустом, давайте. Давайте, тому що ці мають кошти, вони мають, ну, будемо казати, якусь промисловість, у них є розвита інфраструктура і тому подібне. Ха! Але питання одне, міські голови не хочуть, бо треба йти на вибори. Уже не міського голови, а вибори об'єднаної територіальної громади. І вони, коли до них приходять, ми хочемо з вами об'єднатися, вони втікають від цього питання, як тільки можуть. Вам відомо про те, що чи є якісь крайні терміни для об'єднання, якщо ми вже почали про об'єднання говорити? Крайніх термінів нема. Швеція об'єднується вже 38 років, і ще процес об'єднання не закінчила. Я думаю, ми чомусь хочемо зразу пооб'єднуватись, наламати дров. Я кажу, я тут у нас вже не люблять ходити в адміністрацію по одному. У нас збирається чоловік 30-40, значить. Я кажу, об'єднується до того, що ви станете одним із районів Львівської області. От ви не бачите, що 76% ми є на дотації. Хустський район, ну все. Деякі села доходять до 100%, а сам район має вже 98% дотаційний. Що об'єднувати? Куди об'єднуєте? Що ви робите? Ви йдете на самознищення, абсолютно, на знищення району. Хто буде утримувати? В кожному райцентрі є художня школа, школа там мистецтв, музикальна школа, районна бібліотека, дитяча бібліотека, там стоматологічна поліклініка, стадіон. Ну, ціла інфраструктура. Хто це буде фінансувати? Від вони 99% всіх надходжень в бюджет – це є податок з доходів фізичних осіб, які працюють. По об'єднаній громаді все це переходить в об'єднану громаду, тобто вилучається з районного бюджету. З чого ви будете це все фінансувати, якщо ви ледь-ледь живете і постійно обласна рада на кожній сесії дає вам, будемо казати, як хворому якусь капельницю, щоб ви щоб прожили. Ну, люди, тому що держава пішла на дуже велику хитрість. Вона перший рік, село об'єдналось 1 мільйон, то об'єдналось 2 мільйони. А сьогодні цього року не дають уже нічого. А вони кажуть, як? Так ми ж об'єдналися. Ми ж обіцяли, так? Ну, ми рахували, що ми будемо собі, як виховані на русських сказках, на печі, значить, сидіти, а сама пічка буде їсти варити, чи скатерть самобранка прилетить, чи золота рибка і тому подібне. А цього нічого не сталося, бо, будемо казати, грошовий запас в країні потихеньку закінчується. Значить, і тепер їм кажуть, заробляйте самі. Значить, а всі рахували, що ну не може бути. Ми чомусь привикли, що все може часом прийти людині на шару. Та може тільки прийти працею і дуже тяжкою працею. Пане Геннадію, можливо, це вже одне з останніх питань. Воно більш, не знаю, наскільки воно серйозне, але питання
скажімо, вулиці Ленона у Тячівському районі. Ви розумієте, до чого я веду? По декомунізації. Ви активно боретесь з комунізмом на Закарпатті? Ні, я не з комунізмом борюся. Я борюся просто з бездіяльністю сільські, міські. Там, і порахували, що, ну, як вони сказали, нам вже не треба йти на вибори. Електорат є, і прихильники тих, і тих, і сих, і третє, і десяте. І вони подивилися, що я є кінцевий. Значить, але вони не дочитали, що їм рекомендують, а в кінці, що я зобов'язаний. З мені нема рекомендацій, я мусю, ні. Тоді мене усувають з посади і ще й притягають до кримінальної відповідальності. Значить, і ми приходимо у село Калини. Значить, іде група жіночок, ми кажемо, добрий день, добрий день. Як тут у вас з декомунізацією? А що це таке? Ну, вулиця Леніна є у вас? Та каже, Ленона ще є вулиця? Ми кажемо, о, є, є. Значить, та хто він, Ленін чи Ленон? І вони почали між собою спорити і доспорили, що таке Ленон. Ми кажемо, ну тоді ми зробимо вам вулицю Ленона і вважайте, що ніякої декомунізації. Це, до речі, єдина в Україні і єдина в Європі вулиця. Ну, так скоро що... туристи будуть ходити, очевидно. Ми запрошували, ми писали англійському послу. Ну, чомусь поки не маємо відповіді. Ми хотіли відкрити і Ворхола, і оскільки він, його дід родився в Східній Словаччині, в лемківській сім'ї, і музей недалеко знаходиться, дуже гарний музей, радив би вашій редакції туди поїхати. Дуже зібрано все, ну, гарно, красиво. Це, ну, ну, ми 40 хвилин їхали, можливо, не більше, значить, від контрольно-пропускного пункту. Но про нього мало хто знав, від Лемківщина, вона тягнеться від Польщі через Східну Словаччину і закінчується Перечинським і Березнянським районом. І ми рахуємо, що оскільки лемки живуть на території Закарпатської області, то чому би одна із вулиць видатного, ну, будемо казати, виходця з лемківської родини не мала такого імені. Да, з Леноном тут нічого не зв'язує. Зв'язує просто, що нас, ну, як сказати, що люди навіть не розуміли, хто такий Ленон, хто такий Ленін, розумієте? Ну, будемо казати, як хотіли Ленона, будемо мати Ленон. Вам Ленона, нема питань. З чим голова Закарпатської обласної державної адміністрації звернеться до закарпатців? А я що, вже виїжджаю? Ні, але на сам кінець нашої розмови. Я хотів би, щоб всі не впадали ні в який відчай, в депресію від всіх цих негараздів, від всіх цих. Я вже сам не дивлюсь телевізор, тому що, ну, один негатив. Того вбили, того застрелили, той повісився. Там розорили, там рейдери напали, там... Я сподіваюся, ви нарадите закарпатцям не дивитися телевізор. Ні, я кажу, що я вже не дивлюся, тому що я на роботі набираюсь стільки негативу, бо, ну, ніхто ж не приходить в адміністрацію запрошувати на весілля чи на якісь святкові заходи. В основному люди приходять своїми бідами, своїми проблемами, і явно їх потрібно рішати. Часом люди вже, ну, будемо казати,
на якусь недовіру до влади, трошки, ну, будемо казати, всякі є, це наші люди, ми маємо це прекрасно розуміти, але я хотів би всім побажати, що ці часи пройдуть, були ще гірші часи, всі пам'ятають, коли давали не зарплатою, грошми, а гумовими там чоботами чи якимись консервами і тому подібне. І це ми пережили, і нічого з нами не сталося. Переживемо ми і це, дуже тяжко, я це все прекрасно розумію. Але хочу побажати всім з оптимізмом дивитись в майбутнє. Дякую вам. Дякую вам теж. Шановні закарпатці, бажаю всім вам залишатись такими ж оптимістами, яким залишається голова Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадій Москаль. Саме він сьогодні був нашим співрозмовником. Я сподіваюся, ви почули багато цікавого про те, чим живе Закарпаття, про те, як вирішувати наші проблеми. Тримайтесь і нехай все буде добре.